керівник Нацбанку України, така пані Гонтарєва у нас є, разом з подільниками, зараз, поки, навіть під час нашого ефіру, використовують офшори для чого, як ви думаєте? Для того, щоб з економіки України, замість фінансувати дитячі садки, дороги, або будь-яку програму по АТО, або зони бойових дій, з нами бійці сидять, їм нема за що платити добові або військові надбавки. Але ці офшори працюють і зареєстровані на Віргінських островах. Я для чого приніс і показую в студії? Для того, щоб було зрозуміло, звідки беруться ті, хто, власне, їх обслуговує і для цієї влади створив офшори. Валентин, а ось хто? Да. Ось список цих людей з попередньої влади. І Курченко, і Клименко, і так звана сім'я Януковича. І вдумайтесь, той самий Макар Пасенюк, той самий його подільник Скрипник і інші обслуговували їх за часів Януковича, виводячи, розкрадаючи гроші. Зараз для цієї влади надають послуги для розкрадання грошей з української економіки. Тому висновок один. І для майбутнього уряду, і для цього. І це більше вирок. Або ви взламаєте корупційні схеми і відмовитесь від того, щоб розкрадати гроші з власної країни. Або жодного шансу ні у вас немає, ні у людей.